санкції проти Росії за анексію Криму продовжили Чорногорія, Албанія, Норвегія, Україна і Грузія. Про це повідомляє зовнішньополітична служба Євросоюзу. Обмежувальні заходи будуть діяти до 23 червня 2019 року. Вони передбачають заборону інвестицій в окупований Крим, імпорт товарів з півострова і експорт туди продукції і технологій для транспортної, телекомунікаційної та енергетичної сфер. Європейським круїзним суднам не можна користуватися місцевими портами. Кримчанку Гульсум Алієву, доньку арештованого фігуранта справи Хізбу Тахрір, після обшуків і допиту силовики окупаційної влади Криму відпустили. Про це UATV розповіла правозахисниця Лілія Гемеджі. За її словами, триває дослідча перевірка за фактом перепосту допису, який зробила Гульсум в соцмережі Фейсбук. Вона поширила цитату одного з російських класиків про Росію. Правозахисниця також зазначила, обшуки в будинку Алієвих проводилися з грубими порушеннями законодавства. Все в хаті перевернули, членів сім'ї роздягли до білизни, родині завдано майнових збитків. В цьому домі живуть. У цьому будинку живуть дружина і четверо дітей Мусліма Алієва. Три дівчинки, один хлопчик. Сам Алієв був арештований понад 2,5 роки тому. Зараз його мають намір судити, буцімто через причетність до екстремістського угруповання. Наліт на будинок пояснили тим, що вони будуть проводити якийсь слідчий експеримент. Зрозуміло, що навіть якби їм знадобився слідчий експеримент, у такій формі вриватися до будинку – це зовсім інша мета. Це залякування. Обшуки у дочки фігуранта ялтинської справи Хізбу Тахрір Гульсум Алієвої – це переслідування за активну правозахисну і журналістську діяльність. Про це йдеться в заяві Кримської солідарності. Гульсум стала активісткою журналісткою Кримської солідарності після арешту її батька за активну громадянську позицію. Вже заарештовані Наріман Мемедемінов, Сервер Мустафаєв, Марлен Асанов, нагадують автори заяви. 66 незаконних обшуків, з них 56 в будинках кримських татар провели в анексованому Криму силовики окупаційної влади тільки за останні півроку. Про це заявив глава кримсько-татарського ресурсного центру Ескандер Барієв. За його словами, обшуки стали практикою на півострові. Їх проводять для залякування нелояльних до дій Росії в Криму. За 6 місяців зафіксовано 98 арештів, більше 70 затримань і близько 90 допитів. Етапували до Російської Федерації 7 людей. З них 6 – представники кримсько-татарського народу. Це фігурант справи про буцімто українських диверсантів Штибліков, 2 кримсько-татарських підприємців, 4 фігурантів Бахчисарайської справи Хізбут Тахрір. Окупаційна влада почала чинити тиск на кримсько-татарську ідентичність, коли був арештований меценат Віліляєв. Він раніше фінансував розвиток кримсько-татарської культури, різні наукові дослідження. 4 місяці продовжує голодування в кримському СІЗО і політичний в'язень Володимир Балок. За словами його адвоката, за цей час він втратив у вазі 30 кілограмів. ФСБ затримала Балуха в грудні 2016 року. На горищі його будинку нібито виявили 90 патронів і тротилові шашки. За сукупністю 2 сфабрикованих кримінальних справ окупаційний суд Криму засудив Балуха до 5 років позбавлення волі. Мати українського політв'язня відмовилася просити президента Путіна помилувати сина.